Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну західний світ був доволі рішучим щодо замороження російських грошей на іноземних рахунках. Наразі Москва не має жодного доступу до половини своїх золотовалютних резервів. Але минув майже рік, і більше нічого не сталося. Кремлівські кошти досі просто висять у повітрі. Настав час їх вилучити і віддати на допомогу Україні, наполягає депутат британського парламенту Кріс Брайант. Це політичне рішення, а не юридичне. Майже 350 мільярдів доларів резервів російського центробанку були заморожені демократичними країнами по всьому світові. І 26 мільярдів фунтів стерлінгів із них заморожені у нас, в Сполученому Королівстві. Канада, Італія, Європейський Союз, США. Усі вони розмірковують над тим, як передати гроші. Це найменше, що ми винні народові України. Росія втратила свої права на ці активи. Вона винна Україні набагато більше, ніж гроші. Вона винна багато життів. Хай як логічно це не звучить, просто забрати ці гроші, віддати їх Україні, на практиці все набагато складніше. Бо кошти іноземних центробанків отримують так званий суверенний імунітет, а верховенство права – це чи не найголовніша цінність західного світу. Ще одне питання – як до вилучення державних грошей поставляться інші країни, які тримають свої резерви за кордоном? Чи не волітимуть вони зберігати активи там, де їм нічого подібного не загрожуватиме? Єдиний прецедент, який ми встановлюємо, це якщо держава здійснює вторгнення у іншу державу, починає війну, то ми не просто будемо заморожувати, але й вилучати її активи. Чесно кажучи, ми всі повинні переживати, якщо інші держави міркуватимуть над такими діями. І той факт, що ми на це йдемо, може змусити авторитарні режими добре зважити все, перед тим, як обирати такий небезпечний шлях. Тож я вважаю, що це добрий закон, а не поганий. Саме таким шляхом пішла Канада, яка першою ухвалила закон, що дозволяє вилучити гроші російських олігархів та Центробанку і віддати їх на потреби України. Підставою для такого кроку є порушення міжнародного миру, безпеки та прав людини. Хоча навіть за наявності цього закону Отава досі не конфіскувала жодної копійки, що ще раз доводить складність процесу. Юристи із повернення активів наполягають. Зараз потрібно зосередитися не на грошах олігархів, а на вилученні саме державних активів РФ. Ви отримаєте у 10 разів більше грошей, і ви отримаєте їх зараз, аніж якщо полюватимете за грошима олігархів. Бо у випадку олігархів потрібно буде чекати роками всі суди. Забрати державні гроші РФ набагато логічніше. Їх не просто більше, але ми точно знаємо, що вони належать Росії. А Росія – агресор. Все, кінець історії. Нам не потрібно це доводити. Символічно розгляд законопроєкту у британському парламенті призначили на річницю повномасштабного вторгнення 24 лютого. До того часу автори відшліфують текст та винесуть його на голосування. І якщо документ таки стане законом, то він зобов'яже міністра закордонних справ Великої Британії взятися за процес вилучення російських грошей та передання їх на допомогу Україні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.